Іван Якубець, військовий експерт, начальник аеромобільних військ ЗСУ 98-2005, полковник запасу. Мої вітання, пане Іване. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Сьогодні уважно почитали інтерв'ю керівника української розвідки Кирила Буданова виданню французькому «Le Monde». Серед іншого він там наголосив на тому, що за даними розвідки, через українські атаки на військовий флот Росії окупанти намагаються створити військово-морську базу в Очамчире на окупованій території Грузії в Абхазії. Які у Чорноморського флоту Російської Федерації там можливості і які складнощі? Можливості там невеликі. Самі великі морські бази на Чорному морі, які можуть бути, це Севастополь. Втричі менше, якщо не в 4 рази менше, це Новоросійськ. Ну, дещо може так Геленджик. А що стосується того, що ви сказали, в окупованій Грузії частині, да? Там взагалі для флота немає бази. Мається на увазі, нема природних умов для того, щоб сформувати там базу, щоб її там створити. Тому мені дуже не зрозуміло, яким чином Російська Федерація намагається там створити воєнно-морську базу. Я так думаю, що це більш за все буде тимчасовий якийсь притулок на зимовий період. Чому? Тому що Новоросійськ і Геленджик, наприклад, да, це два таких, ну, де більш-менш можна, значить, тримати кораблі, він підвержений двом таким природним лихам, дуже міцним лихам. Це вітер Бора, який дує з Кавказу, огимаючи там певні, значить, гори, не гори, а поверхні перед Новоросійським і Геленджиком, і спускаючи різко до Чорного моря з низькою дуже температурою, порядка 20-30, а іноді 40 градусів мінус, він призводить до там лих, які руйнують ці кораблі, викидають їх на берег, навіть топляться ці кораблі. Я прошу тих, хто мене слухає сьогодні, зачерпати в этом самом в інтернеті і подивитися події в Івана, вибачте, новоросійську, значить, зиму 1993 року. І там вони всі побачать, що таке Бора. Це дуже небезпечне явище природне, яке не дозволяє там створити нормальну базу. А цей вітер там дує і може бути до штормових таких дуже міцних, значить, термінів підійти протягом 40 днів, не менше. Тобто практично всю зиму. І це одна з головних питань, чому Новоросійськ і інші там більш-менш придатні бухточки на Чорному морі російського узбережжя, вони не придатні для існування флоту. Тому вони і борються за Севастополь. Ну що ж, побажаємо тоді росіянам і їхньому флоту штормів побільше, морозів міцніших. Про Чорне море далі хочеться з вами детальніше поговорити. Напередодні Туреччина, Болгарія і Румунія вже не просто заявили про наміри, а підписали відповідну угоду про спільну боротьбу із морськими мінами, які загрожують судноплавству у Чорному морі. Зокрема, і перевезенню зерна з України. Про те, як можна ефектно, про ефективність, напевно, дещо згодом дізнаємось, боротися за безпеку судноплавства, ми буквально цієї ночі побачили в Червоному морі. А от щодо Чорного, як вважаєте, оці три вище згадані країни, чи обмежаться вони тільки розмінуванням, або це може бути все ж таки ще якась системніша боротьба за безпеку судноплавства у Чорному морі? На жаль, ні. Це буде саме той рівень, який вони прийняли, значить, домовилися між собою. Чому? Тому що все інше – це є вже розв'язання протидії агресії Російської Федерації на Чорному морі – це війна. Я думаю, ці країни будуть уникати війни. І тому, безумовно, вони будуть займатися розмінуванням. Їм цьому ніхто не заводить, особливо в своїх водах.
територіальних водах. Тому Російська Федерація і не може нічого зробити. Але більш агресивних, або, скажімо так, наступальних дій щодо дій на, в акваторії Чорного моря ці держави не підуть. Тут треба додати ще одне питання. Ми отримали від Великої Британії два кораблі, які займаються розмінуванням. Значить, це дуже важлива, хороша річ, і нам вона дуже потрібна. Але ми не можемо їх поставити, тому що Туреччина не пропускає через проливи. Ну, вона не пропускає і наші, і заодно російські, і це, слава Богу, скажімо так. Але ми ж можемо організувати проход цих кораблів. До цих кораблів далечі, не, до речі, невисокої, скажімо так, рівня погрузки у воду. Вони можуть пройтись по річкам Ельба, Дунай і зайти в наше море з Румунії через Дунай. Я не знаю, чому наші керівники поки що про це не кажуть і не дотримуються цих питань. На мій погляд, розходять баржі, розходять навіть океанські лайнери заходять в Дунай, то можуть там прийти і тральщики. Можливо, робота над цим і ведеться, просто поки що не публічна, і одного прекрасного дня ми побачимо ці дійсно важливі судна для України вже у Чорному морі. Будемо вірити саме в такий сценарій. Далі, пане Іване, вже до подій на суходолі. Командувач сухопутніх військ ЗСУ Олександр Сирський, зокрема, говорить про те, що противник продовжує наступати на кількох напрямках і що у нього є ресурси для цього, але в цілому зимовий наступ армії РФ не має успіху. Ну, ми поки що, так би мовити, на екваторі зимової кампанії. Водночас Олександр Сирський каже про відновлення наступальних дій ворога на Сіверському напрямку. Росіяни туди, за його даними, переміщують загони «Шторм», здійснюють формування штурмових рот. Штурмові операції в от такий от зимовий період, морозний зимовий період, на відміну від попередньої зими, ця холодніша. Які вони мають потенціал, які особливості, які умови успішності? Ну, почнемо з останнього вашого запитання, потенціал під час морозу. Хочу сказати однозначно, що наступати в мороз, да, це значно складніше, ніж влітку там, або по весні, або в осені в нормальних погодних умовах, тобто позитивних і плюсових. Але все ж таки наступи такі можливі. Це треба розуміти. І Російська Федерація намагається, як країна, яка знаходиться в полосі такої сурової зими на сьогоднішній день, вони хочуть доказати те, що вони можуть наступати і взимку, і до цього вони підготовлені. Але, на жаль, з їхнього боку, на жаль, вони це поки що не можуть доказати на наших фронтових ділянках. І тому Сирський правильно сказав, що їхні потужності з кожним днем, з кожним тижнем падають і все більш є такими продуктивними. Проте є декілька питань. Тут треба не попасти в оману, що противник отам не може, на Куп'янському, на Лиманському не може, але чомусь він в районі інших міст збирає певні резерви. Ну, наприклад, в Маріуполі. Тому в районі Маріуполя. Тому хочеться сказати нашим керівникам про те, що не треба бавитися тим, що противник не може, треба бути реалістами. Що стосується ефективності наступу в зимовий період, можу сказати, що він невисокий, ряду прикладів. Тому що солдати, які йдуть в атаку, вони повинні бути підготовлені не тільки для того, що їх ворог зустріне шквальним огнем, ну, тобто ми, а ще до того, що під цим шквальним огнем вони заляжуть і будуть лежати на землі, дочекусь, поки він пройде. А це може бути година, дві, три, а може шість, а може і вісім, весь світловий день. Таким чином, пролежати на мерзлій землі в мороз мінус хоча б 10-15 градусів для
воєнної людини, яка лежить на полі бою, потрібно мати відповідне спорядження, одяг для того, щоб подолати низькі температури. В разі, іншому разі він просто замерзне там і без пулі. Тому, безумовно, тут потрібно розуміти ці питання. Наскільки російські солдати одягнені так, щоб вони могли лежати 2, 4, 6 годин на снігу або на мерзлому полі під десятиградним морозом, нам важко сказати, я не бачу цього. В їхньому одягненні, в їхній формі, уніформі, яку вони носять, вона не відповідає тим питанням, про які я кажу. Що могло би відповідати? Полушубки, ватні штани, ватні тілогрейки. Оце могло б відповідати цим питанням. Тобто вони могли виживати валенки. Але якщо цього нема, то, вибачте, вести на ефективні наступальні дії, щоб піхота йшла і впевнено атакувала, неможливо. Чому? Вони знають, що їх чекає. Їх чекає або пуля, або смерть від морозу. Тому тут важко сказати про те, що як на якому участку питання це забезпечено з боку Російської Федерації. Але те, що вони на сьогоднішній день не показали жодного такого напрямку, де можна було би побачити солдат одягнених так тепло, ну, скажімо так, відносно теплих речах. І тому можна сказати, що їхній наступ, правильно сказав Сирський, він практично зходить на нівець. Проте, для того, щоб реалізувати це питання, вони це розуміють самі, їхнє командування, вони починають формувати оманні або дійсно інші напрямки для наступу на своїх військ на Україну. І тому ми з вами зараз кажемо про сіверський напрямок. Там, де нема воєнних дій, там, де кордон вільний, і там, де зараз генерал Маєв каже, що він збудував дуже міцну оборону, вони можуть її перевірити. Але для цього їм потрібно сформувати певні ударні угруповання. Що таке ударне угруповання? Це певна кількість військ, не просто певна, а значна кількість військ, яка може виконувати завдання протягом тижня, наприклад, або 10 діб, в 2-3 ешелони. Тобто, перший ешелон – це ешелон прориву, другий ешелон – це розвиток прориву, і третій – це розвиток успіху прориву. Тобто, чисельність військ повинна бути достатньою для того, щоб виконувати ці завдання. Ні, може бути і провокація. Провокація, яка буде вирішувати питання тільки відволікання наших певних резервів для того, щоб її зупинити. Але будемо казати так, ми як з вами військові спеціалісти і як люди, які прагматично оцінюють всі дії на війні, повинні бути до всіх випадків. І це дуже серйозно. Да, я не лякаю наше керівництво воєнно-політичне ні в якому разі, але вони повинні розуміти, що треба перевіряти те, що зараз є, те, що зробив генерал Наєв на кордонах північних, північно-східних. Треба перевіряти, бути готовими для того, що там може бути дірка, просто дірка від того, що там оголошено одне, а зроблено інше. Або взагалі нічого не зробило. Тобто Збройні Сили під час війни – це організація і контроль. Той, хто цього не розуміє, той не може вести нормальні бойові дії. Ну от буквально днями журналісти агенції Reuters там побували, теж свій репортаж подали про те, що будуються різні види фортифікаційних споруд, захисних споруд. Тому будемо сподіватися, що от в такому вигляді контроль він теж є об'єктивним. Ще про одну драматичну ділянку фронту у вас хочу розпитати, пане Іване. Маємо офіційні повідомлення, оновлені от цього дня від начальниці об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталії Гоменюк. На лівому березі Дніпра за минулу добу, тобто вчора, зафіксовано 3 штурми армії РФ, а це в 4 рази менше, аніж було в попередні дні, коли ворог намагався штурмувати по 10-12 разів на добу. От
та невеличка смуга, яку, принаймні, за верифікованими даними, утримують там сили оборони на лівому березі Херсонщини і Дніпра. Завдяки чому її вдається утримувати і чому бракує сил ворогу вибити звідти наші сили оборони? Перше і головне – це злість і відвага наших воїнів, які захищають ту землю, яку вони зайняли. Це перше. І там морпіх, морська піхота України. Вони дещо мають певні досягнення, але і були в них, скажімо так, ну не дуже такі яскраві приклади, чим треба пишатися. І тому зараз морська піхота показує свою, значить, удаль, як це по-російськи, значить, звитягу і дуже високого рівня. Зважаючи на те, що там батальйон, може два, ведуть ці оборонні дії на великому, на невеликому п'ятачку землі, які вони захопили, значить, на лівому березі Дніпра. І вже тримаються практично 3 місяці. Це дуже добре для нас. І дуже значне має таке питання в тому плані, що це якість бойових дій наших солдат і офіцерів. Нижньої ланки. Рота, батальйон. Безумовно, за підтримки, значить, старшого командування, артилерійської підтримки, авіаційної підтримки. Але все ж таки це головне питання, це іменно саме те, що наші низові структури армійські, рота, батальйон, які є головними тактичними підрозділами, що виконують, ведуть війну, воно дуже приємно для нас всіх. Чому Росія не може їх скинути? А тому що кожен день втрачає по 1000 чоловік солдат і по десятки одиниць техніки. Рахуйте за 3 місяці, це 90 діб. Ну, приблизно хай не 1000, хай десь 600. Яку чисельність вони втратили. Тобто на загальному фронті Російської Федерації, яка веде окупаційно, захватила нашу територію, окупувала, значить, їхні втрати сягають настільки значними, що вони не мають відповідної кількості резервів для того, щоб відновлювати. Якщо в жовтні місяці вони це мали, то зараз вже не мають. І враховуючи те, що в них зараз йде передвиборча кампанія їхнього фюрера, я по-іншому не хочу назвати цю людину, от, то вони, безумовно, намагаються зараз тримати питання мобілізації, бо це ж люди, які будуть за нього голосувати, члени родини і так далі. В зв'язку з цим зараз це питання не то, що призупинені, вони приглушені, скажімо так. І дуже повільно йдуть. І Російська Федерація не вистачає цих резервів, які вони зараз намагаються створити для того, щоб діяти на всьому фронті, в тому числі на Херсонському напрямку. І це призводить до того, що ми там стійко ведемо оборону. Безумовно, якщо вони туди кинуть подібні сили, як вони кидають під Бахмутом або на Авдіївки, да, то там буде дуже складна ситуація, дуже складна. Але вони цього не можуть робити. Тому що вони, по-перше, недооцінюють напрямок, цей Херсонський напрямок на лівому березі, як дуже небезпечний для них. Вони рахують, що вони взагалі зуміють його зупинити, якщо він там 5-10 прорветься там, чи 15, да? Вони його знайдуть цілий запит, зупинити його і скинути нас на Дніпро. Вони так сподіваються. І тому він для них не такий безпечний. А от вони на Авдіївці, на Мар'їнці, на Бахмуті, вони зараз наполягають на Куп'янську. Але сил вже, ми бачимо, не вистачає. І це дуже важлива річ для нашого Верховного Головнокомандування. Дуже важлива річ. Це дуже важливий симптом, який дозволяє їм зробити більш рішучі кроки, навіть узимку.
Я вам дякую, пане Іване, за аналітику в нашому етері. Іван Якубець, військовий експерт, начальник аеромобільних військ ЗСУ у 98-2005-му, полковник запасу, був з нами наживо у марафоні «Незламна країна» про поточні реалії на лінії фронту.